Домашній арешт у нічний час без використання електронного засобу контролю на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрали підозрюваному, який влаштував стрілянину 28 січня 2019 року у центрі міста Чоп. Клопотання прокурора про взяття хулігана під варту слідчий суддя відхилив. У період з 22 години до 6 години наступної доби покарати підозру лишається Віктора Сергійовича заступки обов'язки. Прибувати до слідчого прокурора суду на їх першу вимогу кожного разу визначений дневний час. Найду час населеного пункту, в якому він фактично проживає, без дозволу слідчого прокурора суду. Подати слідчого прокурора суду про зміну місця проживання, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт. Власне, крім стрілянини, нецензурна лайка, погроза працівникам поліції, зухвала поведінка. Такі відеодокази з камер спостереження та зйомки поліціянтів представили на розгляд суду. Я вибачаюся перед цими. Ну, бачили ви свою поведінку? Я дуже не хотів, щоб тут бачили мій син. Та я обіцяю, що ніколи не вип'ю, бо ще ніяким потерпілим я не буду не приставати нічого. Я слово даю. Горе стрілка підозрюють у вчиненні хуліганських дій. Нагадаємо, чоловік в стані алкогольного сп'яніння влаштував стрілянину у центрі міста Чоп біля цілодобової крамниці приблизно 9:30 вечора вівторка 28 січня. Заехал через клумбу, на тот момент вот неизвестный человек. Вышел с машины и первое время вот там увидели, обратили внимание, как вот стреляет в сторону вот молодых людей, вот, ну, может сказать, детей. И потом вот обернулся вот в сторону нас, обозвал вот депутат, и потом дальше вот нецензурные слова: «Иди сюда», и направил на нас ствол. Сделал вот 2 выстрела, мы были в шоке. На першому ж засіданні досудового розгляду справи виникло кілька питань. До прикладу, жодного протоколу про образи та погрози з боку затриманого поліціянти не склали. Чому працівники поліції відпустили особу додому? А якщо відпустили, на підставі чого вони пішли подалі додому? Якщо вони не з'ясували біля бару, чому вони опять пішли до нього додому? Чому одразу його не затримали? Тому це я не можу зрозуміти. Нас от допитують всіх, як свідки, ну, теж от удивительно, що ми свідки того, що в нас стріляють. Наразі ці та інші питання у справі залишаються відкритими. У ході розслідування правоохоронці з'ясують всі обставини інциденту.